Працювали у 9 містах та врятували від вогню десятки будинків. Дніпровські ДСНСники повернулися із Греції. Допомагали гасити лісові пожежі. Загалом на південь Європи поїхало 100 добровольців із усіх регіонів України, 10 з нашої області. Сьогодні їх зустрічали колеги та родичі. Нагадаємо, на початку серпня температура у Греції піднялася до 47 градусів. Це і спричинило загоряння. За кілька днів на допомогу грецьким пожежникам вирушили українські. На полі бою з вогнем провели 9 днів. У нас було щоденно нова локація, новий населений пункт. Було одночасно так, що за один день встигали і два населених пункти повністю відрізати від лісової пожежі. Ми виходили практично часом на передній план, а грецька сторона вже була у нас як в допомозі. Дуже гарячий воздух. Очень гаряче. Температура достигала до 40 градусов. Вот мы были, конечно же, экипированы. Плюс гора, плюс нагрев земли, плюс еще угли. Мы максимально отработали и спасли большую площадь.